Зі школярської парти на лікарняне ліжко. В Афганістані понад 70 дівчаток потрапили у шпиталі з отруєнням газом. Підозрюють, що це прихильники Талібану. Таким чином покарали дівчат за їхнє бажання навчатися. Ісламісти в Афганістані часто саме так зривають уроки, протестуючи проти права жінок на освіту. Як довго це триватиме? Коли ж нарешті всі люди, незалежно від статі, спокійно навчатимуться і житимуть у мирі?